Реакція українців на такий варіант вступу до НАТО теж бурхлива. Як на скандальну заяву керівника апарату Генсек Альянсу Остіана Єнсена реагували люди, розкаже кореспондент «П'ятого» Віталій Залевський. Він збирав позицію, готовий нам розповісти. Віталію, вітаю тебе. А що кияни думають з приводу цієї заяви з Брюсселя? Вітаю, Катю. Ну, не тільки політики відреагували на таку скандальну заяву. Українці обговорюють її активно у соціальних мережах, ну, а також між собою. Ми пройшлися вулицями столиці, щоб почути ці думки. І всі категорично проти ось такого варіанту вступу в НАТО і кажуть, що треба шукати інші шляхи. Ну, от, наприклад, кажуть, що передача зброї допоможе швидше відігнати рашистів за поребрік. Ну, і також для українців перемога у війні – це повернення до кордонів 1991 року. Реакції далі. Ніякі території загарбникам не віддавати зовсім. Ніяких. Ні одного квадратного сантиметра. Тому що вони знову до нас прийдуть. Ми їх знаємо. Вже 300 років знаємо, що таке Росія. Вважаю, що абсолютно ні. Тому що тоді всі жертви, які були, вони просто даремні. От і все. І як людям, які виїхали з тих окупованих територій, що їм далі робити? Це неприпустимо, скільки вже хлопців, мій батько теж мобілізований, вже погибли. Ну, віддавати просто так території, ну, думаю, неприпустимо. Думаю, це його слова, його думка. Но не думка багатьох українців. Дуже мені це не подобається, на жаль, обурює це всіх. Зараз багато бачу, що багато депутатів якихось висловлюються про це, щоб ми можемо досягнути миру тільки таким шляхом. Я вважаю, що ні, багато ми вже витратили на те, щоб повернути наші землі. Багато зараз хлопців і дівчат воюють за нашу територію незалежність, тому обурює, дуже обурює, коли так висловлюється. Не хочеться. Але нам зараз дуже потрібна підтримка інших країн. Тож бачимо, що для українців це неприпустимо. Такі реакції ми зібрали. Катю, передаю слово тобі. Дякую тобі дуже, Віталію. Віталій Залевський був з нами на зв'язку. Кореспондент «П'ятого» збирав думки киян стосовно тих заяв, які лунали напередодні від керівника апарату Генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Остіана Єнсена про те, що розглядається і обговорюється одна з позицій, як вступ України до НАТО, але із втратою тимчасово окупованих Росією територій. До інших тем. Вперше за місяць із порту Одеси вийшов корабель. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Контейнеровоз Джозеф Шульте під прапором Гонконгу рухається тимчасовим коридором для цивільних суден. Як зазначив міністр, цей шлях насамперед використовують для евакуації кораблів, які перебували в українських портах на момент повномасштабного вторгнення. На його борту понад 30 тисяч тонн вантажу, зокрема продовольства. Нагадаю, 17 липня Росія заявила про вихід із Чорноморської зернової ініціативи. Після зриву угоди РФ вдалась до системних атак портової інфраструктури України і провокацій у Чорному морі. Слідство у справі хабарництва екс-голови Верховного суду Всеволода Князєва на завершальній стадії. Про його результати стане відомо на початку вересня. Повідомив про це керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. Йдеться про епізод, за яким повідомлено Князєву підозру і його спільнику, адвокату Олегу Горецькому. Саме він повинен був підштовхувати людей, які були не проти дати хабаря наперед визначеного судового рішення. Ну і також керівник САП розповів, що слідчі продовжують досліджувати вміст вилученого телефону. Раніше його перевезли до Польщі і там розблокували. Зараз цей речовий доказ вже в Україні. В липні САП звільнили прокурора Олександра Омельченка, який був процесуальним керівником у справі Князєва. І той заявив про тиск і конфлікти з керівництвом саме через процедуру погодження на дослідження телефону за кордоном, а не в Україні. А сам керівник САП назвав цю ситуацію робочими моментами. Згодом ЗМІ опублікували аудіозаписи негласного досудового розслідування, із яких випливає, що заступника голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури Андрія Синюка познайомили з адвокатом-поплічником Князєва і сказали, що, цитую, «треба дружити». Кінець цитати. Сам спільник Олег Горецький, за даними видання Цензор.нет, свій телефон встиг почистити до приходу НАБУ.
Телефон Князєва на даний час розблокований, перебуває в стінах НАБУ, і детективи здійснюють огляд його вмісту, так, цього телефону. Можна сказати, як доповідали мені детективи, про те, що на цю справу, де повідомлено про підозру колишньому голові Верховного суду і його спільнику, цей телефон не буде доказом, він може бути використаний як доказ в інших провадженнях, пов'язаних з Верховним судом. Кікімори для перемоги. Діти із кризових родин Житомирщини роблять корисну справу, допомагають волонтерам плести маскувальні костюми для фронту. Вчителі кажуть, що така робота дає можливість підліткам відчути себе потрібними. Матеріал кореспондентів «П'ятого» далі до вашої уваги. Ось це, щоб воно було рівненьке. Зав'язала. Ці підлітки прийшли допомагати волонтерам плести кікімори. Діти живуть у центрі «Віра, надія, любов». Заклад підтримує сім'ї з негараздами. Педагоги кажуть, працюючи над маскувальними костюмами, їхні вихованці відчувають себе корисними у суспільстві. Діти дуже вже мають порушену психіку, тому що вони зазнали в сім'ї певної біди, часто і насильства. А тут іще війна. Вони дуже активно ставляться до того, що треба допомагати. Самі ж помічники волонтерів кажуть, розуміють усю важливість місії. Тому намагаються докладати зусиль, аби робити усе правильно. Це для мене на першому місці, тому що я знаю, що таке тривога, що коли йде війна, і якщо я допоможу воїнам, буде набагато легше Україні. Буде безліше до перемоги. Я її так чекаю, як не знаю що. Результат спільної роботи волонтерів та їхніх помічників передають на фронт. Захисники замовляють одразу кілька кікімор, адже у кожного сезону свій колір. Передаємо бійцям, ми дуже часто отримуємо від них фотозвіти, прямо під час роботи, десь в полі, десь між деревами. І ми радіємо, що ми не завжди можемо знайти того бійця там десь на лоні природи. Тобто розуміємо, що наші кікімори вони дійсно так маскують непогано. Раніше втрьох одну кікімору робили тиждень. Збирали її з клаптиків. Легше стало працювати з мішковиною. Тепер у роботі з новим матеріалом руки помічників дуже потрібні. Ми тут розплітаємо мішки для того, щоб це вони плели сітки, йдеться і камуфляж для ЗСУ. Іде камуфляжний костюм для снайперів, воєнних, щоб ховатись. Такий маскувальний костюм підійде на будь-який розмір. Зараз у чотирьох за день роблять дві кікімори, а відправили на фронт їх уже не менше 500. І хлопці кажуть, що ця їм іменно зручніша, вона більш маскує. І коли ми перше нас прийшло таке повідомлення в телеграм-канал, що наша кікімора спасла хлопцям життя, ви собі навіть не уявляєте, це було для нас щастя. Не у всіх дітей виходить плести, кажуть волонтери. Та й праця не з легких, бо за день від ворсинок починається чхання. Але підлітки знають, захисникам на передовій важче. Чекають їхні сім'ї додому, батьки і так далі, наших хлопців. Захисників. Вдячні захисники надсилають волонтерам свої шеврони. У центрі жартують, що стенд із ними вже набув рекордних розмірів. Із Житомирщини Юлія Синєльнікова, Віталій Синєльніков, «П'ятий канал».